Дивіться про депортацію наших братів-чеченців, інгушів, 1944 рік, це в лютому було. Кримських татар депортація в травні. Орел не захищається, він нічого не робить. Він робить тільки одне. Він піднімається вверх і летить вверх. Коли він вже досягає висоти. Що це за боротьба, яка стала предметом в далекому 2000-х, я маю на увазі 11 вересня, коли весь світ змінився і почалась боротьба від тероризму. Пророк Салсалам взявся за свій язик, щоб продемонструвати, наскільки це важливо, щоб Муаз це запам'ятав. Таке просте, да? Язик. Кожного з вас є язик. Він відповів: я знаю те, чого не знаєте ви. Вона була, є і буде аж до судного дня. Сьогодні мусульмани в дисонансі. Тут мусульмани воюють, і там ми бачимо, як шайтани в тюбетейках закликають до джихаду в дужках. Що це за джихад? О віруючі, після того, як людина пізнала найбільшу істину в своєму житті, своєї появи на цьому світі, тобто пізнала Аллаха, бо основна мета створення людства, людини – це пізнання Аллаха, це поклоніння Йому. Як про те каже сам Всевишній Аллах: «Ба'да а'узу білляхі мінеш-шайтанір раджім, ама халактул джинна вал інса ілля лі'абудун». Я створив людей та джинів лише тільки для того, щоб вони мені поклонялися. Це значення, воно розкривається в настановах посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. І саме про це основна частина сьогоднішньої розмови буде. В настанові Муазу ібн Джабалю, радiyallahu анху. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معاذ هل تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. Він спитав: «О, Муаз, ти знаєш, яке право Аллаха є перед його рабами? І яке права рабів Аллаха перед самим Аллахом?» І він сказав: «Аллах і його посланець знають краще». Тоді він сказав: «Фа-інна хақqa Аллахи аля аль-ібад ан я'будуху ва ла юшрику біхі шай'а». Воістину права Аллаха перед його рабами, щоб вони поклонялися йому і не приобщали, не додавали йому нічого і нікого. Тобто не робили ширк. ثُمَّ سَارَ سَاعَةً ثُمَّ قَالَ. Затім він пішов, пройшов час, і він сказав, тобто посланець Аллаха салсалам сказав: «Я Муаз ібн Джабаль». О, Муаз ібн Джабаль. Він сказав, тобто Муаз сказав: «Культу ляббейка Расулаллах ва са'дейк». О, посланець Аллаха, от я перед тобою. Тобто він прибіжав до нього. قال: هل تدري ما حق العباد على الله إذا هم فعلوا ذلك؟ А хіба ти знаєш, чи знаєш ли ти, яке право рабів Аллаха перед Аллахом, якщо вони так будуть робити? قلت الله ورسوله أعلم. Я відповів: Аллах і його посланець знають краще. І тоді він сказав: فإن حق العباد على الله. Воістину права рабів Аллаха перед Аллахом, коль вони так будуть робити, ذَلِكَ أَيْ يُدْخِلَهُمُ الْجَنَّةِ, полягає в тому, щоб він, тобто Аллах, ввів їх в рай. Раваху аль-Бухарі. Отже, віруючи, після цього, як людина пізнає це, починається її шлях самовираження. Шлях самореалізації в житті цієї дуні, що веде, іншаллах, да, якщо він буде робити так, як буде вже нас навчати посланець Аллаха, кажучи Муазу в іншому хадісі, він
дійде до раю, іншаллах. Цей шлях проходить через дотримання обов'язкових приписів Всевишнього. І відсторонення від того, що він категорично заборонив. Знов же, від Муаза ібн Джабаля. Він сьогодні у нас герой доповіді цієї. Нехай буде задоволений ним Аллах від його прагнення. Від прагнення Муаза ми сьогодні з вами це пізнаємо. Він сказав: «Я Расуль Аллах, о посланець Аллах, ахбірні бі'амалін юдхиляні l'джанна ва юба'iдані ані нар». Скажи мені, яке діяння веде мене в рай, а яке віддалить мене від пекла, від Джаханнама. «Кал, лакад саальта ан азим». Він відповів, посланець Аллаха, мир йому, відповів: ти спитав про велике, ти спитав про велику справу. «Ва іннаху ля ясір», і воістину воно легке, «аля ман яссараху Аллаху алейх», для кого Аллах це полегшить. «Та'будуллах ла тушрику біхі шей'a». Треба поклонятися Аллаху, не приобщає, не робля ширка, нікого і нічого йому. وَتُقِيمَ الصَّلَاةِ і звершувати намаз. وَتُؤْتِ الزَّكَاةِ і виплачувати закат. وَتَصُومَ رَمَضَانِ і поститися в місяць Рамадан. وَتَحُجَّ الْبَيْتِ і звершувати хадж додому, до Кааби. Це основне, стовпи. І у вас була хутба минула про це. Але це, як то кажуть, знаєте, як магістраль така, яка вказує нам шлях. Цей шлях самовираження, самореалізації людини, він проходить, як я вже казав, від обов'язкового до бажаного і заохочувального. Тому посланець Аллаха, тобто на цьому всьому це не закінчується. Я це хочу сказати. Він сказав в тому ж самому хадисі, Муазу ібн Джабалю, радiyallahu анху, він каже: «Сумма кал, аля адуллюка аля абвабіл хейр». Тобто ми обов'язково пройшли стовпи ісламу, а потім йде пояснення. Не вказати, хіба ти не хочеш, щоб я вказав тебе, чому полягають двері до благого? Це питання риторичне. Далі посланець Аллаха продовжує. «Ас-сауму джунна» або джунна. Піст є щитом. Щитом від чого? Від того, щоб людина не робила пагубно, мерзкого. Він захищає. وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَ كَمَا يُطْفِئُ الْمَاءُ النَّارِ. І садака, що гасить гріхи, подібно до того, як вода гасить вогонь. وَصَلَاةُ الرَّجُلِ فِي جَوْفِ اللَّيْلِ ثُمَّ تَلَا تَتَجَافَ جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ حَتَّى بَلَغَ يَعْلَمُونَ. І молитва людини пізно вночі, після чого він, тобто пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, прочитав аят. Ті, які відсторонюються боками своїми від лож, взиваючи до Господа свого зі страхом і надією, і витрачають з того, чим ми їх наділили, і не знає жодна людина, яка радість прихована для них у відплату за те, що вони робили. Але і це не все, дорогі брати. Пізнали Аллаха, визначили для себе шлях, магістраль. Робимо додатково, але і цього недостатньо. Віруючи. Потім важливо стійко слідувати пізнаному шляху. Тільки ввись, тільки вверх. Завжди. Тому пророк, мир йому, каже Муазу: «Аля ухбірука бірасіль амрі
وعموده وذروة سنامه. قلت بلا я Расуль Аллах. Потім він сказав, чи не розповісти тобі про главу цього великого, його стовп і його вершину? Тільки вверх, тільки ввись, тільки до самого великого. Я сказав так, о посланник Аллаха. І він сказав, Расуль Амріль Іслам. Дуже коротенько, дуже коротко, але глибоко. Він відповів, глава цього великого іслам. З ісламу всього починається. З покорності, з пізнання, як ми казали. В іншому риваяті Расуль Амрі, Расу хаза аль-амрі ан ташхуда ан ла ілаха іллаллах, вахдаху ла шаріка лах, ва анна Мухаммадан абдуху ва расулюху. Всі зрозуміли. Потім він каже, стовп його молитва. В іншому риваяті ва інна қивама хаза аль-амр іқама ас-сала ва іта зака. В іншому риваяті додається ще закат. Ва зірвату санамігі, вершина – це джихад, боротьба на його шляху. І в іншому риваяті воно так і проходить. Ва інна зірвату санамі мінгуль джихад фі сабіліллах. Це інший риваят. Ну і це не все, віруючи. І це не все. Уявіть собі. Важливо не загубитися, не загубити те, що ми зробили, те, що ми звершили, те, що ми придбали. Не отримати ефект дирявої сумки, знаєте, коли ви накопуєте, робите, а воно падає, зникає. Взагалі можна вийти в мінус. Да? Нічого не ще в мінус вийти. Тому посланець Аллах в тому ж самому хадисі каже Муазу ібн Джабалю радияллаху анху. ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت بلى يا رسول الله. Потім він сказав, чи не розповісти тобі про головну частину всього цього. Міляк – головна частина, або те, що зберігає все це. По-різному можна перекладати. Я сказав так, о посланець Аллаха. Тоді він взявся за свій язик. Він взяв фаахаза білісанігі. Пророк салсалам взявся за свій язик. Щоб продемонструвати, наскільки це важливо. Щоб Муаз це запам'ятав. Щоб коли ті, хто будуть передавати цей хадис, як я зараз вам, і ті, хто будуть слухати, запам'ятали це. Він взяв за язик. Таке просте, да? Язик. У кожного з вас є язик. Візьміть себе зараз за язик. І він каже, куффа алейка гада. Придержи при себе це. Ми зараз розповідаємо про великі речі, уявіть собі. Магістралі, вершини, мета, джанна. А потім посланець Аллах каже про таку банальну річ. Але це дуже важливо, тому що ми можемо не дійти до кінця. До мети своєї можемо не дійти. Каль куффа алейка гада. Придержи себе це. І тоді, як ви зараз, мабуть, дивуєтесь моїм емоціям, Муаз теж здивувався. Він здивувався. Він здивувався. Чому такий перепад? Да? Про велике, а потім про банальне. Саме на це вказують його слова. Він сказав, «Я набій Аллах, ва інна ламу ахазуна біма натакалламу бігі». Він сказав, о пророк Аллаха, так з нас і справді спитають за те, що ми говоримо. Тобто це настільки страшно, скажімо так, да? В цьому контексті. І він сказав, посланець Аллаха сказав, «Фекілятка уммук, вагаль, якуббу наса фінарі аля вуджухім, ау аля манахірім, ілля хасаіду альсінатіхім».
І він відповів питанням на запитання. Він сказав: нехай позбудеться тебе твоя мати. Це так казали араби, да? Щоб знову ж підкреслити вагомість того, що кажеться. А хіба будуть кидати людей обличчями або носами, в іншому ріваяті, у вогонь за будь-що, окрім наклепницьких промов? Отже, о віруючі, вершиною айсберга, Еверестом, цього саме вираження, про яке ми кажемо, про цей шлях, про цю боротьбу, про цей шлях є боротьба. Вірувати санамгі аль-джихад. Це боротьба на шляху Всевишнього. Що ж це за боротьба? Да? Вірувати санам, на якою зупинився посланець Аллаха. І навколо якої стільки незрозуміння в цілому у світі, та й серед мусульман у тому числі, серед не мусульман і мусульман. Що це за боротьба, яка стала предметом в далекому 2000-х, да? Я маю на увазі 11 вересня, коли весь світ змінився і почалась боротьба від тероризму і тому подібне. Що це за боротьба? Що це за боротьба навколо? Сьогодні мусульмани теж, да, в дисонансі. Тут мусульмани воюють, і там ми бачимо, як шайтани, вибачте мене, в тюбетейках там закликають до джихаду в душках. Да, я маю на увазі в Росії. Мусульман знову ж в першу чергу кажучи, що воювати тут в Україні, тут джихад і тому подібні речі. Що це за джихад, навколо якого багато нерозуміння? Дуже гарно описав цю боротьбу імам Ібн Аль-Кайїм з огляду на букву дух закону. Він сказав: «Ель-джихаду арбау маратіб». Боротьба на шляху Аллаха 4 рівні. Має 4 рівні. Перший рівень – джихаду нафс. Другий ступень – джихаду шаятин. Шайтан, шаятин. Джихад проти шайтанів, дьявола. От джихаду куфар, третій рівень. Проти невіруючих. Четвертий рівень – джихаду мунафікин. Джихад проти лицемерів. І далі він каже: «О джихаду нафсі би ан юджахідаха аля тааллумі л-худа вал-амалі біхі бa'да ілміхі ва-дa'ваті ілейхі ва-сабрі аля машаqqi д-дa'ваті іля-Аллах». Джихад проти душі полягає в тому, щоб боротися з нею, привчаючи її. А до навчання, привчаючи свій нафс, до навчання вірному керівництву, шляховоду, да, тааллумуль гуда, щоб обрести цей худа і слідувати за цим. Б. Привчати свою душу до дій після набутих знань. Знань не вистачає тільки, треба діяти. В. До заклику до нього. Да'ват іля-Аллах. Г. До терпіння, привчаючи свою душу до терпіння на тернистому шляху заклику до Аллаха. وجهاد الشياطين جهاده على دفع ما يلقي إلى العبد من الشبهات والشهوات والشكوك القادحة في الإيمان وجهاد على ما يلقي إليه من الإرادات الفاسدة والشهوات. Джихад проти шайтана полягає в тому, це цитата Ібн Аль-Кайїма, в тому, щоб захистити себе від того, щоб він, диявол, кидає людині у вигляді неясності і пристрасті. Шубугат. У вигляді сумнівів, шукук ел-кадіха філ-іман, що роблять неповноцінну віру у боротьбі проти того, що він, диявол, начковує на неї згубні бажання і пристрасті.
І потім джихадуль куфарі валь мунафикіна біл кальбі валь лісан валь малі валь нафс. Потім вже йде джихад проти невіруючих, проти лицемірів. Чим? Це і серцем, язиком, фінансами, валь-малі, валь-нафс, і фізично. Тільки в кінці фізично. Валь-джихадуль куфари ахассу біль-яд іля ахиріль калям. І так далі. Цитата, вона довга. Тобто, той, хто вважає, що джихад, боротьба на шляху Всевишнього, це лише тільки фізично, він помиляється насправді. Це не тільки фізичне протистояння. Чому? Тому що сам Аллах, Субхану Тааля, про це каже в окремому аяті. Це аят, який був зіслан в Мекці, коли не було фізичного джихаду. І це самий явний аргумент навколо цього. Де Аллах, Субхану Тааля, каже «Фаля тути'аль кафіріна ваджахідхум біхі джихадан кабіра». Тому не підкоряйся невіруючим і веди з ними, тобто курейшитам, язичникам в контексті, якщо ми кажемо, що в Меккі було не зіслано і тому подібне, і веди з ними за допомогою нього Корану. Що веди? Велику боротьбу. Джахідхум біхі джихадан кабіра. Слід відмітити. Той, хто стверджує, що є хадіс про великий джихад, малий джихад, він помиляється. Так, це не хадіс, як це ми вже багато разів казали. Коли там була битва, вони повернулися, і посланець Аллаха сказав, що отже, ми повернулися з малого джихаду до великого джихаду. Це не хадіс. І це чітко вже визначено. Це як хадіс, він класифікується хібний, тобто лживий, або видуманий, якого не існує. Це слова табіуна. Табіуна, відомого табіуна, і якщо їх надавати, як слова табіуна, вони дійсно вірні. І смисл їх вірний. Ібрагіма ібн Абі Абля. Як це вказується в Сіар А'лямун Нубаля. Отже, дорогі віруючі, з того самого моменту, як з'явилася перша людина і пророк Адам, мир йому, на цей світ боротьба неминуча. Неминуча. Що б ми не робили, як ми цього бажали або не бажали. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. І коли сказав Господь твій ангелам, я поставлю намісника на землі, то вони запитали, ти хочеш поставити там того, хто чинитиме безчестя та проливатиме кров, тоді як ми прославляємо тебе хвалою та славимо святість твою. Тобто ангели вже це зрозуміли, коли цього взагалі не почалося. Він відповів, я знаю те, чого не знаєте ви. Вона була, є і буде аж до судного дня. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах приймає наші благання, молитви, дуа. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Так, дорогі віруючі, ми казали про те, що ця боротьба є вершиною вірвату санамії, цієї великої справи, що вона неминуча. Хочемо ми це, не хочемо, бажаємо, не бажаємо, вважаємо, що це дійсно так або не так. Тому кожен із нас, віруючи, перебуває в цій боротьбі незалежно, залежно від рівня свого самовираження. Він в цій боротьбі насправді. Залежно від рівня свого самовираження, самореалізації в цьому житті. Хтось в особі об'єкта. Хтось в особі суб'єкта. Да? Розумію, ви сподіваюсь, ви розумієте тонкощі. Хтось нападника. Хтось того, хто рятується і виправдовується. Хтось в ролі тирана і диктатора. Хтось того, хто бореться за справедливість. Хтось переможця, хтось жертва.
хочемо ми цього, не хочемо. Ми в цій боротьбі, в цьому контексті. І зверніть увагу на рівні особистості, на рівні кожної з вас людини, на рівні соціуму, на рівні держав, країн або альянсу держав. Ми в цій боротьбі насправді. Це боротьба чорного проти білого. Боротьба світла справедливості проти темряви безправ'я тиранії. Боротьба світла знань про істину і правду проти темряви невігластва. Боротьба високих моралів проти безнрав'я, завальованого в егоїзм. Знову ж, я підкреслюю, хочемо ми цього чи ні, ми залучені до цієї боротьби. Кожен у міру свого становища та інтересів. Особистих, в суспільстві, своїх прагнень, того, що він хоче в цьому житті і так далі. Тому, о віруючі, ми тут соціум, да, такий багатонаціональний. Тут, якщо зараз називати, я не знаю, скільки можна народів, етносів назвати. Да? Я не буду називати, щоб нікого не пропустити. Але ми маємо завжди, о віруючі, вчитися з попереднього досвіду. Подивіться на мусульманські народи, як то кажуть, мали народи іноді, да? На цьому пострадянському, як то кажуть, просторі. Подивіться про депортацію наших братів-чеченців, інгушів, 1944 рік. Да? Це в лютому було. Кримських татар депортація в травні. Те ж саме. Подивіться на... Насправді тут можна перераховувати. Азербайджанців, коли да, в Ходжалінській долині зробили різанину. 1992 рік. Окупація 2014 року. До цього окупація Криму 1783 року. До цього ці війни з Російською імперією на Кавказі. Імам Шаміль і так далі. Можете перераховувати. Нескінченно. І зараз контекст війни оцієї всієї. Вже повномасштабної. І все це, що ви бачите, да? Історія циклічна і логічна, як кажу я завжди, ми повинні робити, віруючи, висновки і не повторювати помилок наших предків. Щоб це вивчення, воно не залишилося просто теорією. Ми не повинні повторювати попередні помилки. Аллах Субхану ва Тааля каже в одному з аятів: скільки же ми хум ашадду мінгум батшан фанаккабу філ біляді галь мім махіс. Скільки ж ми винищили до них поколінь, які перевершували їх в міці, вони мандрували по землі, але хіба вони могли втекти? Воістину в цьому міститься нагадування для тих, хто має серце, хто прислухається і присутній при цьому. Інна фі заліка ла зікра ліман кана лаху кальбун ау алқа сам'a ва гуа шахід. Треба знайти себе, зрозуміти свою роль в цій боротьбі. Треба визначити свої прагнення, але завжди не бути, я кажу, і запам'ятайте це, іншаллах, вороном, бути соколом. Що значить бути вороном або соколом? Це така орлом, не соколом, орлом. Є така притча. Виходить, що єдиний птах, хто наважується клювати орла, виявляється, що це ворон. Ну, ворон, він менше. Орел – це велика така птаха, да? Але навпаки цьому ворон приходить і клює в шию орла. Але при цьому це інстинкти. Да? Аллах Субхану ва Тааля так зробив, що орел не захищається. Він нічого не робить. Він робить тільки одне. Він піднімається вверх і летить вверх.
І коли він вже досягає висоти, ворону не вистачає кислороду, тому що вона маленька птаха, їй не вистачає кислороду. І вона просто падає, да? І все. Тому треба бути орлами, а не воронами. Треба визначити своє прагнення і устремлятися до цієї своєї мети в контексті цієї боротьби. І нехай Аллах Субхану Тааля дарує нам вірне розуміння Його книги, вірне розуміння Його сунни, дарує нам розум, щоб ми вивчали всю історію наших народів, робили вірні висновки, приймали участь в цій боротьбі, яка зараз відбувається, очищення, яке зараз відбувається. Щоб ми були в цьому контексті орлами, не воронами. Щоб дійсно кожен з нас був дочетний до цього. По-різному, хто як може. І тоді ми обов'язково переможемо, іншаллах.